раді вітати сьогодні усіх вас у залі Харківської філармонії на урочистому відкритті 6-го міжнародного конкурсу виконавців на народних інструментах «Арт-домінанта». Щороку навесні «Арт-домінанта» збирає в нашому місті кращих музикантів України та Європи. Ми вітаємо усіх конкурсантів, ми вітаємо членів журі нашого конкурсу та наших гостей. 6 років тому наш конкурс розпочав своє життя у стінах Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди у співдружності з Харківським обласним відділенням Національної всеукраїнської музичної спілки. Спочатку це був конкурс всеукраїнського рівня. І з кожним роком конкурс набирав обертів, і вже 2-й рік поспіль ми проводимо його у статусі міжнародного. Арт-домінанта – це завжди справжнє свято музики у нашому місті. І нам дуже приємно, що інтерес до нашого конкурсу зростає із року в рік. Наш конкурс проходить за підтримки Управління культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації та Департаменту культури Харківської міської ради. Організація конкурсу – це кропітка праця великого колективу однодумців, які працюють на благо спільної мети. Оргкомітет конкурсу висловлює щиру подяку нашим друзям, співорганізаторам конкурсу і особисто начальник управління культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації Яцині Олегу Анатолійовичу, директору Департаменту культури Харківської міської ради Байбицькій Світлані Ігорівні, голові Харківського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки Бабіч Наталії Андріївні, Харківському обласному навчально-методичному центру підвищення кваліфікації працівників культосвітніх закладів, особисто директору центру, заслуженому працівнику культури Самоваровій Тамарі Михайлівні, директору і головному диригенту Харківської обласної філармонії, заслуженому діячу мистецтв України Янку Юрію Володимировичу, директору Харківського музичного училища імені Бориса Лятошинського Єфременко Олені Олексійні, директору дитячої музичної школи номер 5 імені Миколи Римського-Корсакова Масло Олександру Івановичу. І я хочу, щоб ви поаплодували усім цим людям, які допомагають нам створювати. Конкурс збирає сотні учасників з усієї України та країн зарубіжжя. І приємно відзначити, що з кожним роком зростає географія і кількість виконавців, які бажають проявити себе у цьому справжньому музичному форумі. У 2017 році у конкурсі взяла участь рекордна кількість учасників – майже 350 солістів і 70 ансамблів із 20 областей України, а також виконавці із Білорусі, Литви, Молдови та Польщі. У цьому році їх кількість значно зросла. Оцінює наших конкурсантів високопрофесійне міжнародне журі, до складу якого увійшли 22 провідних фахівців із 6 областей України, а також Білорусі, Молдови, Польщі та Сербії. Сьогодні, говорячи про наших членів журі, нам хотілося б згадати голову журі нашого конкурсу. Доля не завжди дарує нам приємні сюрпризи та подарунки. Склалося так, що 2 дні тому від нас пішов у вічне життя голова журі нашого конкурсу. Професор Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського Олександр Міщенко. І я хочу, щоб усі ви сьогодні хвилиною мовчання вшанували його пам'ять.
прошу вас сідати. І кілька слів мені хочеться сьогодні сказати про Олександра Володимировича. Він завжди у своєму суддівстві наших конкурсантів був дуже принциповим, але завжди справедливим. І він радів від того, що з'являються молоді музиканти, що народне інструментальне виконавство живе. І я думаю, що ми будемо продовжувати ті традиції, які ми придбали завдяки цьому музиканту. Адже найважливіша місія арт-домінанти – відкривати нові імена, давати нові орієнтири та стимули виконавцям і створити позитивну атмосферу свята мистецтва. Сьогодні ми відкриваємо наш конкурс урочистим концертом. І я із задоволенням хочу представити учасника нашого концерту. Вперше на арт-домінанті унікальний дитячий колектив. Це зведена дитяча капела бандуристів міста Харкова та Харківської області. Керівники капели Ляшенко Марина Анатоліївна, викладач дитячої школи мистецтв номер 5 імені Ісака Дунаєвського, Миронко Очерет Зінаїда Вікторівна, викладач дитячої музичної школи номер 2 імені Петра Ілліча Чайковського, Коновалова Алла Іванівна, викладач дитячої музичної школи номер 13 імені Миколи Коляди та Івахненко Вікторія Яківна, викладач Люботинської дитячої музичної школи. Заграє для вас капела ще один твір, музика і слова Оксани Дегтяр-Горобченко «Розмальований світ». Сьогодні вперше у Харкові наш член журі
із Сербії Мілош Стоїменов. Декілька слів про цього виконавця. Народився Мілош у місті Буяновац у Сербії, почав грати на баяні у віці 9 років. Закінчивши школу в місті Лесковаце, він як кращий випускник отримав спеціальну нагороду міста Лесковац. Продовжив він своє навчання в Інституті культури в Луганську, де навчався в класі у заслуженого діяча мистецтв України Андрія Сташевського. Він також є членом журі нашого конкурсу і присутній у цій залі. Далі Мілош Стоїменов вдосконалював свою майстерність у Сербії, у місті Ниш, у викладача Нікола Пековича. Мілош Стоїменов – лауреат престижних міжнародних музичних змагань у Сербії, Португалії, Іспанії, Хорватії та Україні, а також учасник різних міжнародних проєктів та майстер-класів. Сьогодні для вас Мілош Стоїменов виконає два твори – «Бело Барток» Алегро Барбаро в транскрипції Мілоша Стоїменова та Моріц Божковський «Іскорки». Виконує лауреат міжнародних конкурсів, член журі конкурсу «Арт Домінанта 2018» Мілош Стоїменов, Сербія, Буяновац. Thank you.
для гітари, третя частина, «Токата». Виконує Анастасія Шнирьова, місто Харків. Дякую.
Thank you.
вперше у Харкові буде грати ще один член журі нашого конкурсу, відомий балалайчник, викладач Одеської державної консерваторії, заслужений артист України Олександр Мурза. Олександр Мурза працював в Одеській філармонії, він працював у складі інструментального квартету та сімейного квартету «Мурза». Географія гастролей Олександра охоплює Німеччину, Румунію, Грецію та Росію. У своїх концертах Олександр грає твори різних стилів та жанрів і включає в програму як власні транскрипції і перекладення для балалайки. Сьогодні два твори зіграє для вас Олександр Мурза. Джон Уільямс – колискова для Янгола, Віктор Власов – одеський дворик. Виконує заслужений артист України Олександр Мурза, місто Одеса, партія фортепіано Наталія Чуприна. Thank you.
шановні, набіз – це сюрприз для усіх нас. Зараз до Олександра Мурзи приєднається не менш відомий харківський балалаєчник Сергій Костогриз. І вже таким тріо вони зіграють для нас твір Євгена Бикова «Модний парубок» та «Ялинки сосенки». Виконують Олександр Мурза та Сергій Костогриз. Thank you.
народні інструменти. І завдяки саме нашому конкурсу у минулому році ми почули такий дивовижний литовський струнно-щипковий інструмент «Канклес». У нашому конкурсі взяли участь одразу 5 виконавців із Литви на цьому інструменті. У арт-домінанті 2018 з'явиться ще одна номінація – це «Буджен» – китайський народний інструмент, який зараз ви бачите по центру нашої зали. Ми там сьогодні почуємо, як він звучить. А відкриє програму другого відділення нашого концерту інструмент вірменського народу, інструмент, який символізує голос цього народу. І це дудук. На сцені Лернік Хачатрян, місто Харків.
сьогодні з вами щасливі люди, бо ми побачили старовинний китайський народний інструмент, якому 3000 років. Ну а далі у програмі нашого концерту будуть грати оці чудові інструменти. І гратимуть на них наші гості із Білорусі, одна з яких член журі нашого конкурсу. Це дует цимбалісток «Дегесте». Не вперше вони в Харкові і не вперше вони грають на цій сцені у рамках нашого конкурсу у минулому році. Вони вже радували нас звучанням білоруських цимбал. Зіграють вони для вас два твори. Георг Фрідріх Гендель, Кончерто Гроссо номер 6, Алегро, Ніколо Паганіні, Венеціанський карнавал. Виконує дует цимбалісток «Дегесте» Тетяна Сущеня та Віра Шедько. Білорусь, Мінськ. Thank you.
першого відділення склалося так, що познайомилися виконавці дует Дігесте і Чіджоу, зацікавившись інструментами один одного, вони вирішили сьогодні подарувати вам ще один такий номер. Це вже буде тріо, двоє цимбалів та вокал, тому що Чіджоу навчається в університеті мистецтв на кафедрі естрадного співу, і вони представлять вам своєрідний такий подарунок, твір, який об'єднає у собі Китай, Білорусь та Україну. Вітайте на сцені дует цимбалісток Дігесте та Чіджоу. Єднання. І зараз у квартет об'єднаються гітаристи, студенти Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Заграють вони для вас два твори: Штефан Рак «Вольта», Роланд Дієнс «Туніс, Туніс». Виконує ансамбль гітаристів у складі Анастасія Шмирьова, Марина Кіташкіна, Станіслав Світличний та Олександр Пшеничник. Місто Харків. Thank you.
відомий харків'янам і не тільки харків'янам, а мабуть усій Україні баяніст Дмитро Жаріков. Франк Анджеліс – концертний етюд на тему пісні Астора П'яццоли «Чікулін дебачін». Віктор Грідін – «Іскристий зорепад». Виконує Дмитро Жаріков, місто Харків. Thank you.
Георгій Шендерьов, два українських танці «Веснянка» та «Гопак». Олександр Наюнкін, капітан. Виконує член журі нашого конкурсу, заслужений артист України, соліст Національної філармонії України, соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Іван Чурилов, місто Київ.
«Самотній верблюд». Виконує ансамбль «Колорит», місто Харків. Thank you.
цьому наш концерт завершено. Ми дякуємо вам, усім вам за увагу і оголошуємо 6-й міжнародний конкурс виконавців на народних інструментах відкритим. Yeah.